Не треба робити вигляд жертви. Одразу у 2 європейських столицях застерігають Путіна від спроб використати влаштований ним же теракт проти України. Зокрема, від ескалації війни під приводом нібито нападу з боку України відмовляє Путіна Велика Британія. Йдеться у публікації видання The Telegraph. Послухаємо пряму мову джерела у британському уряді, на яке посилаються журналісти видання. Відчайдушне прагнення Путіна перекласти все це на Україну не є дивним, оскільки він намагається ще більше обдурити російський народ, удаючи, що в Росії немає інакомислення, заявив співрозмовник видання. Він не повинен використовувати цей вигаданий зв'язок як будь-яке виправдання для інтенсифікації своєї незаконної війни в Україні. Ну а голова комітету у закордонних справах Палати громад Алісія Кернст відкрито зазначає, що російські медіа поширили фейкові відеозаписи з українськими посадовцями, намагаючись звинуватити Україну і надати Путіну привід для подальших звірств. Це прекрасно, дорогі друзі, що на це зараз звертають увагу на Заході. Саме на це. Тобто там, у Британії, ну принаймні на рівні уряду, правильно відповідають на російську пропаганду, а власне цей теракт, це була частина пропаганди, це інформаційна диверсія, бо має він перш за все для світу інформаційне значення, ну дезінформаційне, будемо казати прямо. Так, загинули люди, так, їх цілком можна оплакувати після того, ну для мене особисто вони там в черзі на оплакування після всіх українців, яких вбили росіяни, після всіх іноземців, які вбили росіяни, після всіх українців, яких не вбили росіяни, а хтось інший, і після всіх іноземців, яких вбили теж не росіяни, а хтось інший, одразу почну оплакувати росіян, які там загинули в цьому теракті. Ну але що найважливіше? Найважливіше, що Путін намагається використати цей теракт для ще більших звірств, і в Британії про це прямо кажуть. От, зокрема, пані Алісія, цитую, «Немає жодних ознак будь-якого зв'язку теракту з Україною, а також жодних достовірних підстав припускати причетність України до цього». Ну а тим часом у Німеччині від відведення Росії надмірної ролі жертви після цього теракту застерігають у Німеччині взагалі весь світ. Голова комітету у закордонних справах Бундестагу Міхаель Рот від канцлера Шольца, від партії канцлера Шольца, нагадує, що Росія і сама є терористичною державою. Йдеться про це у публікації, яку ми зараз бачимо на своїх екранах. Це публікація видання «Шпігель». Так от цей пан Рот, представник керівної соціал-демократичної партії, застерігає від відведення Росії занадто великої ролі жертви. Давайте послухаємо його пряму мову. Ми співчуваємо багатьом невинним жертвам у Москві. Тим не менше, ми не повинні забувати, що Росія сама є терористичною державою, яка в черговий раз тероризувала українське цивільне населення ракетними та безпілотними атаками минулої ночі. І ті, хто сіють терор, пожинають терор, каже пан Рот в інтерв'ю виданню Bild am Sonntag. Крім того, голова комітету з питань оборони в Бундестазі Марія-Агнес Штрак-Циммерман каже, що теракт так був жахливим і нагадує атаку на Батаклан у Парижі. Усередині країни це серйозний удар для органів безпеки, тому що було попередження, навіть конкретно щодо концертів, сказала Штрак-Циммерман, маючи на увазі попередження з боку Сполучених Штатів, які ми з вами вже сьогодні обговорювали. Цитую, «Очевидно, що Путін абсолютно неправильно оцінив ці попередження, не сприйняв їх серйозно і спробує відвернути від них увагу», каже Штрак-Циммерман. Я ж лише додам, що, ну, мабуть, до шанованої пані Штрак-Циммерман і, безумовно, людини, яку ми в Україні поважаємо і цінуємо все, що вона робить, ну, але поки до Німеччини ще трошечки заповільно доходить інформація про те, що росіяни самі тренують так званих ігілівців на території Росії. Вони самі створили цю нібито ячейку, самі сказали їм зв'язатися з ІГІЛом. Коли це сталося, коли ця нібито ячейка, коли, як вони це називають, так, осередок, як ми кажемо, коли з Росії завербовані оці, судячи з усього, таджики, спробували зв'язатися з так званим
офісом, світовим офісом ІГІЛа і повідомити про свої плани, скоординуватися. Ну, ми знаємо, що так воно і було, тому що потім вони ж їм пересилали і відео з цього крокуса. Так от, це зафіксували американці. Це версія Ігоря Ейдмана, політолога і соціолога з Німеччини. В будь-якому разі потрібно розуміти, що я особисто в цю версію вірю і переконую весь світ у тому, що ця версія правдива. Американці знали, що цей теракт готується, тому що завербовані ФСБшниками таджики подзвонили, написали в цей головний офіс ІГІЛу. А ті комунікації вже американцями точно дуже добре контролюються. І тому, коли американці повідомили в Москву, що, слухайте, у вас тут таке, у вас тут таджики, які хочуть напасти на русських, где-то на каком-то концерті, росіяни сказали, та ні, ви що? І так всьому світу Путін і відповів, та ні, ви що, цього бути не може. Сказав Владимир Путін. Це провокація американців. І це потрібно брати до уваги, шановні наші європейські друзі і партнери. Потрібно конкретно називати речі своїми іменами. Вони не просто хочуть використати цей теракт, вони самі цей теракт влаштували. Ну, в Ютубі, я не буду повністю його переказувати, можу лише порадити, що в Ютубі в нас є величезний 20-хвилинний випуск. Він буквально сьогодні вийшов щодо конкретного похвилинного розбору, де чітко і ясно ми вказуємо, ну, я автор цього, скажімо, розслідування або дослідження, як хочете так називайте, але конкретно доводжу в цьому матеріалі, що це все підготовлений саме Путіним і його силовиками теракт. Там дуже багато несовпадінь. Совпадіння не думаю. От цього там дуже і дуже багато. Занадто, щоб повірити, що Путін, ну, просто допустив цей теракт. Ні, він його, власне, і влаштував. Так от, німці продовжують. Добре, що вони принаймні, принаймні на 50% говорять те, що потрібно. Замість того, щоб вести агресивну війну проти мирного сусіда, Путін повинен протистояти тероризму з іншими постраждалими країнами світу, додає Штрак Циммерман. А речник з питань зовнішньої політики фракції ХДС-ХСС Родріх Кізеветтер, він не виключає, що теракт під Москвою був операцією під чужим прапором, організованою самою Росією. І це вже, ну, така, знаєте, наша маленька перемога, що німці, в них починають відкриватися очі. Ну, коли говорять це їхні представники влади, та ще і від різних фракцій, від різних партій, ХДС, ХСС зараз опозиційна, в такому разі починає в суспільства відкриватися, ну, якесь розуміння і бачення. Бо до цього моменту було якось, ну, війна і війна, ну, Путін і Путін, ну, газу багато дає, клас. Ні, тепер уже починається зовсім інша історія. Німці починають усвідомлювати, що насправді відбувається і хто такий Путін. Процитую, знову ж таки, цього приємного пана Кізеветтера. На цей момент не можна виключати, що це була операція під чужим прапором, організована самою Росією, навіть якщо ісламістське підґрунтя видається досить ймовірним. Але особливо з огляду на те, що ІДІЛ взяла на себе відповідальність, сказав оцей пан Кізеветтер. І от, власне, до яких висновків можемо прийти, підсумовуючи цю історію? На Заході відсотків на 50 усвідомлюють всю глибину жахіття Владимира Путіна в цьому випадку, принаймні в цьому випадку. Подекуди усвідомлюють і на 100%. От як цей пан Кізеветтер з опозиційної німецької партії. Але ми розуміємо, що, в принципі, зараз опозиція, вона і підтримує Україну традиційно активніше, ніж влада. З влади поки бачимо такі помірні історії, що, ну, просто хоча б принаймні не треба робити вигляд, що ти жертва, тебе ж попереджали, Путін.